Richard Engel from NBC News. Yeah. You just mentioned that you want to talk to Ви щойно сказали, що хочете поговорити з лідером Путіним, але до цих пір він не захотів цього зробити. Ви маєте щось йому передати зараз, коли міста перебувають під нападом, коли їхні колони проходять Україною? Якщо піде ескалація далі, як ви будете діяти? На міжнародній арені ви стали надзвичайно популярними, люди вас порівнюють з Вінстоном Черчиллем.